перша прес-конференція поки що після повернення. Скільки як повернення пройшло? Скільки років? 2012, 6. Ну, 7 років. Ну, майже. 11 рік, так. Да. Що ж, ми розпочинаємо прес-конференцію. З нами головний тренер футбольного клубу «Оболонь Бровар» Сергій Ковалець. Пане Сергію, перші враження по грі, коментарі по гравцям, по грі Тюріна, як мінімум. Ну, гра була бойова. Грали з командою, яка ставить завдання вийти в прем'єр-лігу. Грає одним складом другий рік, зіграність велика. І команда «Оболонь Бровар» мала можливість як виграти, так і програти. Результат 0-0, він є на табло, тому ми маємо його прийняти і аналізувати, і рухатись далі. Другий матч підряд, багато новачків в заявці і на полі. Як ви самі сказали правильно, тому що 13 чоловік пішли на протязі сезону. Да? 7 гравців основного складу, стартового складу, пішли в інші команди. Звичайно, елементи зіграності, їх не вистачає. Це ми маємо розуміти. Але для нас важливо, що є дуже велике бажання гравців добиватися результату. І це ви бачили на футбольному полі. Да, хотілося б більше думки, контролю м'яча, атак, забитих м'ячів. Але, як говорив Сакі, за один місяць, два місяці можемо побудувати хижину. Да? Щоб побудувати хороший дім, потрібен час і терпіння, да, і розуміння вболівальників, які приходять. Сьогодні, до речі, хочемо подякувати від команди. Вболівальники прийшли, дуже добре підтримували наших гравців. Про вболівальників почали говорити, я мені вилетіло питання. Зрештою, я, можливо, його згадаю. А якщо є питання у журналістів, давайте почнемо з них, я по ходу згадаю. Підсумковий результат 0-0, кажуть, його потрібно прийняти, яким він є. Ви задоволені, чи все ж таки десь є такий момент недосказаності, що могли вирости? Ну, звичайно, і перший матч в Миколаєві мали можливості як виграти, так і програти, так і сьогодні. Да, і шанси були і в руха. Але знову ж ми задоволені тим, що один із лозунгів, девіз, який є у нас в роздягальні, і на сайті, що вболівальник вибачить все, крім байдужості. Мені здається, що сьогодні байдужості не було на футбольному полі. Так, да, помилки, майстерності. Ну, знову ж, багато молодих гравців, які тільки починають грати в футбол. І з часом маємо надію, що команда буде грати краще і забивати м'ячі. Дякую. Ще питання? Іван Тюрін, номер 1 чи Назарій Фадеївський? Ну, рівноцінні голкіпери. У нас є 25 футболістів в заявці, і, звичайно, грає той, хто в стартовому складі, хто на даному етапі сильніше виглядає. Зараз Тюрін, слава Богу, виглядає добре. Ну і дуже здорово, що Федорівський Назар також є конкуренція, і ми розуміємо, що має грати той, хто краще виглядає на тренуваннях. Дякую. Ще питання, будь ласка. По этим двум матчам чувствуется, что нападающих не хватает? Ну, звичайно. І маємо надію, що Олександр Дерибчинський, да, який травмувався в контрольному матчі, на матчі з Гарняком «Спорт» буде в строю, якраз високий нападник, де багато сьогодні фланових було передач, але, на жаль, ми не змогли нанести удар по воротам. Дякую. Ще дякую за питання. Ви сказали, в групу серйозне завдання, вроді прем'єр-ліга. Які перед вами завдання? Тренер амбіційний. Коли запитують, що команда, що не вперше працювати з молодими гравцями, ну, по крайній мірі, вперше так, що от за сезон, за зимові збори, за півсезону, що пішло костяк, да, команди, що нам почалось за три тижні, нам потрібно було підібрати гравців, які би підійшли під нашу модель, під наші фінансові можливості, що важливо. Тому що зараз багато команд прем'єр-ліги грають гравці, яких ми запрошували. Просто вони вибрали інші клуби. Тому ми розуміємо, що потрібен час. І просто так не буває. Будемо терпіти і працювати.
Ну, дуже важливо, знаєте, коли говорять, треба працювати, ну, треба думати на футбольному полі. Да? Ми завжди говоримо, що гравці мають отримати задоволення від гри. Це 100%, мають грати з посмішкою. Але поки що вони грають з посмішкою і дуже багато боротьби. Це теж один із елементів футболу. Менше думки, більше боротьби. Ну, звичайно, ну давайте візьмемо Атлетіка Мадрид, да? Барселона Реал. Атлетіка Мадрид свій стиль гри, да? Сімеоне. І він в інтерв'ю каже, що да, ми не можемо з ними грати, з тими командами, де є великі бюджети, де ми можемо більше мішати, більше грати на контратаках. Але він вже працює п'ятий рік, да? В нього футболісти зіграність дуже велика, і він вносить конкуренцію якраз в чемпіонат Іспанії. Але нам до Атлетіка ще далеко. Дякую, ще питання. Яс, будь ласка. Сергій Іванович, коли ви останній раз відпрацювали, тут стояв холодильник, заїздив на поле і так далі. Чи можна порівняти приблизно стан команди фінансовий з тим, що... Дуже супер, слушне питання, дуже слушне запитання. І от якраз ви випередили відповідь, що якраз інфраструктура з точки зору бази, да, два поля, стадіон, вона випереджає на 5 кроків якраз рівень гри команди. А на рахунок от організації, от пиво, це теж пиво, живчик був тут завжди для того, щоб коли прийшли засоби масової інформації, да, журналісти, вони змогли випити спокійно. Над цим попрацюємо, да, Олександр? Так, да, 100% все правильно. Дякую, ще питання. Я задав своє питання. В перерві матчу ми привітали команду U19, яка стала чемпіоном минулого. І кілька футболістів вже перейшли рубіж U19, вже грають в основній команді. Можливо, ви ще до когось там придивляєтесь? Звичайно, це дуже здорово. Тут треба подякувати. Коли запитували, що нового в Оболонь, Бравар, да? Звичайно, що назва, да? Бравар додавлена. Я кажу, багато що нового. Але саме основне, що є стабільний президент клубу, да, Олександр Вячеславович Слободян, який підтримує якраз українську команду. Завжди грали українці. І грали в збірних, молодіжних, і зараз грають за кордоном. Тому тут в цьому плані треба віддати належне. І ми розуміємо, що для нас важливо, як Богдан, ти говориш, яке завдання, для нас важливо побудувати команду, яка буде грати класний футбол, щоб вболівальники отримали задоволення. Дисципліна, організація плюс якість гри. Це на першому місці. Відповідь на моє питання стосовно того, чи ви ще придивляєтесь, то ви ще придивляєтесь. Ну, звичайно. І для нас було б дуже важливо, щоб ми, багато є хороших гравців молодих, щоб ми, це питання було, щоб була Оболонь Бравар 2, команда, яка грала би в другій лізі. Це було б дуже здорово, але, на жаль, по можливостям ми не можемо, да, собі зараз дозволити команду. Але вони є, вони тренуються з нами. От зараз і грав Володимир Ткач, да, 19 років нападником, вийшов Араміс 20 років, Слободян 21 рік. Молоді гравці, той же Тюрін воротарь 20 років. Да, ці пацани, які перспектива, маємо надію, да, їм дуже багато ще для того, щоб зростати і показувати класний футбол, грати в суперкоманді. Да, але кожен получить шанс і маємо надію, що вони його використають. Дякую. Ще, можливо, з'явилися запитання? Дякую. Дякую вам за підтримку. Дякую. Всього журналістів. Да, удачі. Приходьте.